Де Ервін? 3 роки пошуків та акцій під російським посольством. Сьогодні третя річниця зникнення члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. 30-річного кримського татарина викрили у рідному Бахчисараї. Камери спостережень зафіксували, як кілька невідомих осіб у формі російської ДПС силоміць саджають Ервіна Ібрагімова у мікроавтобус і їдуть у невідомому напрямку. З того часу про зниклого жодної звістки. Так звані кримські правоохоронці за заявою батьків Ервіна Ібрагімова порушили кримінальну справу про його зникнення, але кілька разів її призупиняли, нібито за відсутністю доказів. І правозахисники, і громадські діячі переконані, вина за даний злочин лежить на совісті Росії. То, что прожил, я не видел столько горя, наверное, как за эти последние 3 года. Боль, она невидима, она внутри. Ее только может сам ощутить, кто на этом прошел, кто это испытал. Никто и не ведет расследование, как они приостановили это уголовное дело, так она и стоит глухо. Периодически мы каждые 2-3 месяца обращаемся уже в представительство президента. Оттуда приходят ответы, но они отправляют в нужные органы, то МВД, то уголовный розыск, то Следственный комитет.